Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, як завжди, точно буде така. Тому що, ну, без зайвих там інтродукцій, у нас сьогодні в гостях Юрій Ніколов, друзі. Головний редактор видання, він просить не казати головний, тому ми просто скажемо редактор, в скобочках головний, видання «Наші гроші». Юрій Ніколов – та сама людина, яку, напевно, вже за останній рік дізналися всі, хто іноді просто новини читає, тому що ця людина якраз займається у нас... Ну, чи не найактивніше розслідуваннями в сфері державних коштів, державних бюджетів, фінансів і так далі, тому подібне. Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю, Богдан. Вітаю, Київ. Дякую дуже. Ну, клас, ви вже прям, знаєте, як рок-зірка. Вітаю, Київ. Ну, я ще... нас чує весь Київ. Ну, це, звісно, комплімент. Дай Бог. Нашому теляті вовка з'їсти. Ну, дякую дуже, що ви знайшли час. Ну, тоді, знову ж таки, без зайвих інтродукцій до справи. Дуже цікаво, якщо можна, давайте розповім. Ну, напевно, найбільш голосний, гучний скандал останніх там десь тижня-півтора. Два, це, звичайно, ті Гінкевичі, ребята з Міноборони. Ну, там, звісно, є ще прекрасна мадам Соня Морозюк, яка там, типа, подружання сина його, там, через яку вони, я так розумію, ці бабки, так би мовити, які були. Ну, окей, у нас ж рішення суду ще нема, да? Ну, менше з тим. Ну, Соня Морозюк – це окрема історія, ця, от, так сказати, фальш-художниця, так би мовити. Це ми окремо якось поговоримо. А зараз давайте про цих от прекрасних людей. Якщо можна, розкажіть, бо, знову ж таки, телеграм-помийки Офісу Президента беруть дуже активну участь в тому, щоб і забалакати цей кейс, і навпаки не перебалакати, і так далі. Тому давайте, от, якщо можна, ви поясніть, будь ласка, що відбувається, хто ці люди, в чому їх звинувачують, навколо чого хай. От дуже цікаві ваші дослідження про те, що, виявляється, ребятки вже далеко не перший раз вигулькують, так би мовити, на антикорупційних фронтах. Все, передаю вам слово, пане Юрію. Значить, давно вже на наших радарах виникла родина Гринкевичів, львівських бізнесменів, які у нас проходили про зряду регіональні будівельники. Десь там церкву відремонтувати, десь школу побудувати, десь казарму військову звести. Ну, такі українські business as usual, кошториси, умовно кажучи, звичайні, X2, тобто з подвійними цінами. Ну, як то кажуть, нічого видатного. Як то кажуть, так роблять усі. Але десь рік півтора тому я не розумію, яким чином і з ким хто домовився, це мають встановити правоохоронці, фірма Гринкевичів отримала, ну, без якихось там тендерів, шмендерів, контракт на постачання бронежилетів для Міністерства оборони. Як було заведено Міністерство оборони? Були здійснені передоплати, частина товару не була поставлена взагалі, частина товарів, які привезли, гавно, і як то було заведено в Міністерстві оборони Резнікова, ніхто на це не звертав уваги вообще. Типу, все було нормально. Більше того, мабуть, такий вид роботи підтвердив команді Резнікова, що з цією родиною можна мати ще більше справ, і її включили до пулу харчових підрядників міністерства. Там треба відмітити, що вони просто отримали один з найменших підрядів, там всього мільярд. Вибачте, що кажу, всього мільярд, да, для когось це безумна цифра, але подальшому ми зараз повернемося до інших, і ви там почуєте геть ще інші цифри. Так от, ну, по харчам, я так розумію, контракт виконується, його ніхто не розриває, бо чому розривати те, що працює? А от по бронежилетам, я так розумію, ну, претензії дійшли до того рівня, що контракти розриваються. І тут найзагадковіша частина історії. Вона якраз пов'язана з телеграм-каналами Офісу Президента і з діями татарівського ДБР, Державного бюро розслідувань. Про що йде мова? Скандал взагалі почався з того, що виявилось, що по якомусь кримінальному провадженню, яке невідомо чого стосується, ну, досі, я досі принаймні не знаю, у Гринкевича арештували якусь техніку, можливо, будівельну, не знаю, можливо, комп'ютерну, можливо, ще щось, от просто техніку. Це арештували слідчі ДБР. І от він нібито запропонував слідчому ДБР взятку, ну, хабар у розмірі півмільйона євро, чи то доларів, вибачте, за те, щоб зняти арешти з тієї техніки.
І це дивина номер раз, оскільки я вперше в житті почув, щоб слідчий ДБР відмовився від хабаря $500,000. А чому? Що сталося? Мало? У них ставки зросли? Чи в чому питання? Я не знаю. Тобто, я можу іронізувати разом з усіма, але факт є фактом. Тобто вперше в історії, от були такі історії з детективами НАБУ. Вони не тільки відмовлялись від хабарів, а ще й арештовували. Таке було і з прокурором САП, а з ДБР такого ще не було. От це сталося. По-друге, цю історію активно включили в розгон, оце ж пропрезидентські телеграм-канали та ломи. От цікаво, тобто, чому? Я не можу зрозуміти. Що сталося, от, щоб це лайно вилізло одразу? Да, у мене от є гіпотеза. Тому що викрили, дивіться, хто такі Гринкевичі для Міністерства оборони? Це зальотні хлопці, які йшли к успіху, і от у них там щось вийшло. Я ж ще раз акцентую увагу, їхні контракти там далеко не найбільше. Тобто їх не можна назвати ключовими, а те, що вони раніше не працювали з Міноборони системно в таких поставках, говорить про те, що вони новачки на цьому ринку. А ринку підрядників Міністерства оборони, які є такі досить замкнене коло. Тобто там, звісно, багато різних юридичних облич, я так видумав це словосполучення для опису юридичних осіб, от компаній, які, знаєте, там попрацювала пару років, її скидують, як відпрацьовану маску, реєструють нову юрособу, щоб представляти тих самих бенефіціарів. Так от, є 2-3 великих бізнес-угрупувань, які десятиріччями сидять довкола Міністерства оборони, які доять там ті мільярдні підряди. І от, і саме в останній оцей тиждень-два якраз журналісти, ну, скажімо так, активізувались по цим розслідуванням більш потужним, умовно кажучи, бізнесменам. І скандал з Гринкевичем досить елегантно затьмарює решту історії. Про що йде мова? Журналістам НВ стало відомо про те, що от власниця бізнес-угрупування так званих білоцерківських Тетяна Глиняна, яка десятиріччями сиділа якраз на підрядах Міністерства оборони, і одна з фірм, пов'язаних з нею, якраз і мала той контракт на яйця по 17 гривень. Так от, ця пані виявилась настільки заможною, настільки успішно у неї йшов бізнес, що восени 23-го року вона придбала ще 3 готелі в курортному місті Спліт у Хорватії. Тобто це от прям жир такий, знаєте, смалець такий, маржинальний, так от прямо от дорого. Один з готелів кажуть, що він коштував не менше 25 мільйонів євро, бо його по цій ціні відмовились просто продавати, значить купили ще дорожче. Тобто панянка вторгнення і до вторгнення так вела бізнес, що у неї є можливості десятки мільйонів євро, а це 25 мільйонів євро, так давайте для українців скажемо зрозуміло, це мільярд гривень. Угу. От мільярд гривень вона в один готель бухала, а таких купила 3. Тобто це дає порівняння щодо її можливостей та і того самого Гринкевича. Глиняна, Гринкевич. Та. Тому, скажімо так, і оцей скандал, якраз от ці дні і затьмарюється Гринкевичем. Всі говорять про Гринкевича, ніхто не говорить про Глиняну. До якої, я спеціально перевіряв державний реєстр судовий, до неї у слідчих ДБР немає, бачу інтересу. Ніхто не біжить, не арештовує нічого, все в порядку, ніяких питань не виникає. Хоча історично питання до неї були, так само, до речі, як і до Гринкевича. От Гринкевича будівельні фірми вже ходили під кримінальними провадженнями і 10 років тому, і 5 років тому, і всі ці справи благополучно загибались. Я не знаю, безкоштовно чи ні, воно коштувало. Це саме хорошо ви сказали, пане Юрій. Я не знаю, безкоштовно чи ні це коштувало. Коштувати безкоштовно це в копілочку слова корумпант. Да. Але принаймні вони точно закривалися, по ним теж нікого не арештували. І, знаєте, високомаржинальні кошториси були освоєні. Так само і з Тетяною Глиняною. Я от спеціально перевіряв. Я про неї ще писав, що там у 14-му році у себе на наших грошах. Була така історія, що її зять був затриманий на дачі хабаря у розмірі 250 000 гривень
полковнику Нацгвардії, от тоді ще, перший рік нападу Росії на Україну, за те, щоб гвардієць прийняв їхні паршиві консерви під виглядом хороших, якісних, так би мовити. Їх прийняли слідчі прямо під час передачі хабаря в машині. І от тоді було відомо, що пані Глиняна знаходилась теж у цій машині, у Львові. Але вона сиділа десь на задньому сидінні, так? А хабар передавався на передніх сидіннях. Вона сказала, так я взагалі пасажирка, це таксі, да? Вона сказала, да? Так і сказала, я ж сижу, я нічого не розумію взагалі. Що таке? Там на передніх сидінні пацани щось друг другу передають і то все. І знаєте, її відразу відпустили, вона не фігурувала потім у справі взагалі. Ну, але і зять, умовно кажучи, не дуже потерпів, він отримав рік умовно. Полковник той теж не сів у тюрму надовго. І всі продовжили свою діяльність. Тобто нікому нічого ні за що це не навчило. Правоохоронцям це теж допомогло. Так, це просто на хвилі Майдану тоді ще так ми слідкували цією справою, і вдалося хоч до чогось довести. Прокурор там хоча б притомний був, який зараз, я так розумію. Але, зрештою, справа, як і решта, була, ну, от фактично, зведена на нівець, і це дало можливість, скажімо так, українським корумпантам всіх мастей зберегти оцей корупційний скрепний уклад, в якому за хабарі не садять в тюрму. Чому це ж важливо для всіх? Для хабарників, ну, вони збагачуються на цьому, а для слідчих важливо ловити хабарників і відпускати їх, щоб хабарники не переводились. Бо якщо ти їх сажати в тюрму почнеш, то вони зрештою почнуть боятись давати хабарі і перестануть, кого ти будеш арештовувати, де в тебе зникне кормова база. Ну і так само всі були зацікавлені в тому, щоб існували оці правила закупівельні, які дозволяють оце постачати гамно під виглядом якісних товарів, і платити за нього більше, ніж воно коштує. Ну, це рівно те, що Резніков тоді відстаював спину в рота, там доводив, що нормальна схема закупівель Міністерства оборони, не лізьте, не ламайте те, що працює. А те, що яйця там чи картопля дорога, так теж волшебна логістика. Білочки по формулі Роттердам плюс заворачують у золоту фольгу, розмальовують алмазним пікселем, і тому картопля в Краматорську коштує у військових 22 гривні, а у Краматорському ж магазині коштує 9 гривень. Що ви розумієте? Ви взагалі ухилянт, от це, що ви там сидите у себе на дивані? Міністр оборони, він краще знає, що ви там отут? От це, от антикорупціонери. Довгий час це все зберігалось саме так, тому що в цьому були зацікавлені, ну, весь корупційний діпстейт і Міністерства оборони, і правоохоронних органів, і окремих представників бізнесу. До чого це ще призвело? І це третя історія, яка теж за оцим інформаційним шумом від Грінкевича, яка теж не стала такою популярною. Саме в ці дні теж вийшла публікація. Ми знайшли судове рішення, причому теж ДБР, і причому в судовому реєстрі, тобто офіційно. Дивіться, зараз буде дуже цинічно, тому тримайтесь за бильце ваших крісел, чи в чому, де ви знаходитесь. Тому що я настільки офігів, Валера, що, ну, я такого не бачив ще давно. Отже, про що йде мова? Є в силах ЗСУ так звані сили логістики, всередині яких є продовольче управління. Тобто фактично це саме ті вже полковники, які відповідають за прийомку харчів в військах, ну от на складах, так? Це не ті, які закупівлі проводять. Тобто у Резнікова проводили закупівлі, обирали постачальників, а вже ці постачальники у цьому управлінню возили на склади харчі. І от цей полковник на початку 22-го року, за даними слідства, створив злочинне угрупування у складі там одного з своїх підлеглих, а також представників кількох компаній, які входять, ну, теж в велетенську групу так званих генерал-єнакіївських, про яку ми теж писали там вже років 15, просто пишемо. Там теж змінені вже всі юробличчя на нові. От в чому полягала історія? От слідчі так і пишуть, що це почало діяти з 16 березня 2022 року. От згадаємо, да? Це три тижні після розпал вторгнення. Війни. Да. Три тижні після вторгнення. Ну от слідчі зачепили цей період.
Схема полягала у наступному. Вона дуже проста і, на жаль, така, що просто аж зуби скригочуть. Бізнесмени привозили на склади продукти у меншій кількості, ніж проходила по документам. Грубо кажучи, по документам ти привіз машину картоплі, а насправді там половина кузова тільки засипана. А по документам вся повністю. І гроші ти отримаєш за всю повністю. Це раз. А по-друге, у випадку, якщо бізнесмени ще й хотіли і на якості прикурити, ну от ми всі бачили, да, от на базарі там от продають нормальну картоплю там чи огірки, а поруч в ящику, ну таке, знаєте, підгнивши вже лежить. Ото. Так от, і звісно, воно продається там втричі дешевше, ну, для тих, хто не може собі дозволити якісні харчі. От, так от, якщо бізнесмени привозили отаке гниле, що попало, то організатори групи забезпечували неінформування правоохоронних органів про поставки неякісних продуктів. Ну, тобто, навіть якщо б якийсь там солдатів внизу вирішив би пожалітись, то по інстанціям би його рапорт загинув би, так і не потрапивши до слідчих. Бізнесмени, які брали участь в цій історії, фірми перераховували гроші, мова йде про 170 мільйонів за рік, от під час вторгнення перерахованих, які перераховували двом ФОПам, якими були теща і тесть полковника ЗСУ, ну от оцього організатора, а також фірмі, де засновниці певний час була його дружина. У подальшому тесть, теща і дружина знімали ці гроші з рахунків там ФОПів і цієї фірми, в тому числі через банкомати міста Хмельницький. Тобто там десятки мільйонів вони просто зняли з банкоматів. Я уявляю, як вони стояли і опустошували ці банкомати. Там, я думаю, що кілька місяців Хмельницький таки на них працював, тому що виняти ті мільйони. Десь там, знаєте, черга стоїть біля сільпо, кажуть, не займайтеся цим банкоматом, ми його спустошуємо. І цинізм дійшов до того, що у листопаді 23-го року, тобто це ось-ось-ось, півтора місяці тому, ще одна фірма, яка була зареєстрована на підлеглого полковника нашого, вийшла на офіційний аукціон прозоропродажі, який проводив фонд Держмайна. Там держава хотіла продати протезний завод у місті Хмельницькому. Протезний завод, який в тому числі виготовляє протези для військових. Продати цей протезний завод за 34 мільйони гривень. І оця фірма вже прийшла на аукціон, вже виграла його у боротьбі з іншою якоюсь компанією. І лише в цей момент, ну, оцей розпал цинізму, я так розумію, що у когось із слідчих там щось тренькнуло, і вони зупинили цей торгів шляхом арешту цього заводу. Важливо, арештували завод, а не полковник. І от уже в цьому рішенні судовому вони написали, бо завод ми арештовуємо для запобігання того, щоб на ньому освоювали вкрадені бабки, а бабки були вкрадені ось так. І от цю схему, яку я вам розповів, вони там і виклали отак от довго, там на трьох сторінках описували, описували, що він ще купив на ті 170 мільйонів. А там Тойота для доньки студентки, квартира на 150 квадратів у Києві. Ну, уявляєте, 150 квадратів, так, знаєте, не однушка в Хрущовці. 47 земельних ділянок по чотирьом областям України. Жирно, все на мільйони, там все йшло в рахунках на мільйони. От на широку ногу жив. І от тепер до самого цинічного. Я вам розповів, це те, що встановило слідчі ДБР і оприлюднили в судовому реєстрі. Здається ж, ну, якщо таке вже є у слідства, якщо вони вже арештували його квартири, машину, там, завод цей, то де він має сидіти зараз? От, як ми думаємо? В Верховній Раді? Ні, я думаю, що в камері СІЗО, або хоча б... Вибачте. Або знаходитись там під заставою, чи щось таке. Але ні, на наступний день після публікації, я просто не знайшов в судовому реєстрі ніяких згадок про те, щоб йому висунули звинувачення, чи ще щось, чи його затримали. Ну, от ніяких даних, нічого.
І от наступного дня мені повідомляють, а він прийшов на роботу і ходить собі нормально, ходить в формі, нормально працює. Більше того, його підлеглий, якого ми згадували в статті про те, що він теж є членом цієї групи, на думку слідчих, так от від його підлеглого мені передали, що він з моєї статті взагалі про це дізнався. Тобто, ще раз, злочинна група, про яку знає слідство і називає його злочинним угрупуванням, так от це злочинне угрупування навіть не знає, що слідство про них знає і щось там арештовує. Несеться, оце несеться. Я такого ще чесно не бачив. Бо одна справа, якби це розповів мені якийсь слідчий, так? Ну що, розумієш, у нас є матеріали справи, але ми їх не можемо реалізувати, ну там дах заважає, там, чи Зеленський там забороняє, там, чи Єрмак, там щось, чи Татаров. Я би зрозумів. Але тут вже арешти по справі є, задоволені судом, і це дані судового реєстру. Я не розумію, як в таких обставинах. Тобто людина вкрала, слідчі про це знають, а вона ходить на роботу, пиляє далі. І ще й це ніж того, що ці фірми продовжують працювати. Може там ще й відкати продовжують носити. Так що нам скандали від Гринкевичів відволікають від цих скандалів, чи як? Мені здається, що це так. Ну, бо якщо, от дивіться, і всі ці історії, от всі ці три історії, Гринкевича і там, полковник ЗСУ і Глиняна, вони з'явились там з різницею в один день, можливо. Да? Ну, різні журналісти діяли по своїм програмам, ну так співпало, да? По своїм траєкторіям. І Гринкевича прямо таке було враження, що от вона історія виникла, а тут як оце, воно так жевріло печально, да? А тут хтось подув на оці вугілля, і воно так розпеклось, таке полетіло і аж бігом. Тобто, ну, скажімо так, мені здається, що це штучне підігрівання, яке допомагає просто уникати відповідей на питання, бо питання ніхто не ставить. А що по Глиняному? А що по полковнику? Так, а хто може мати такі повноваження і для чого? Ну, як це так? Тобто, ну, хто може бути зацікавлений в тому, щоб, умовно кажучи, Гринкевичами закривати ці два інших кейси? Ну, по-перше, конкуренти Гринкевичу, да, оці старожили ринку, ну, от прийшов вискочка, да, добекався там з кимось в Міністерстві оборони, там, хапанув шматок ринку, да, от, типу, даже встиг знятись там серед глядачів «Кварталу 95» в вечірньому шоу цьому, в новорічному, сидів, реально, його камера вихопила. Ну, логічно. І, ну, скажімо так, і новачок спалився, да, якимось чином. Можливо, там різне зараз можуть говорити про це. Можуть казати, що він там не заніс там скільки треба, або там розізлив когось, або ще кинув. Там. Всяке може бути. Я ж кажу, тут треба тримати свічку, або треба, щоб ну, сам фігурант розповідав більше. Але зараз поки що відомо одне. Мої колеги зі Львова займаються зараз його ну, розслідуванням всієї групи, то кажуть, що прямо зараз, от сьогодні, вчора, його фірми переписуються на інших підставних осіб. Ага. Тобто перереєструються, я розумію, так, щоб порятувати від подальших арештів майна, поки слідчі там. Ну, ясно. От є питання, яке постійно я задаю з кожного, от кожне наше інтерв'ю з паном Юрієм, я його задаю і буду задавати, тому що повторюся. Якраз відповідь на це питання ця людина може дати чи не найточніше, тому що він якраз тримає руку на пульсі. Тому я знову і знову задаю це питання. З вашої точки зору, що у нас от в плані системної такої централізованої корупції? Тобто, чи існує вона надалі, чи керується вона безпосередньо з Офісу Президента, чи є система смотрящих, заносящих? Ну, все, що от завжди було при всіх президентах, воно було просто трошечки видозмінялося форми, але суть то була завжди одна і та сама. І чи є, умовно кажучи, як це завжди буває, своя велика, улюблена, красива схема? Я єдине нагадаю, що минулого разу, коли ми з вами спілкувалися місяці два тому, ви дуже класно, пане Юрію, тоді говорили, що тепер бабло стали красти не на дорогах, а на бетоні. Тобто, якщо було велике будівництво, тепер у нас велике бетонівництво. Ну, це я так нагадую. А тепер, от, власне, динаміка за ці два місяці. Прошу. Ну, зараз кінець сезону, то зараз будівництво припиняється, то зрозуміло, зараз туди нема сенсу дивитись. Я бачу, зараз слідкуючи за головними закупівлями країни, ну, мільярдними, там, умовно кажучи, я точно бачу, як з них відповзають черти різні. Наприклад,
От, дуже цікава історія. Я оприлюдню наступного тижня, а от у вас просто анонсую. Це позитивна сенсація. На жаль, Богдан, я, можливо, вашу аудиторію розчарую, що зараз буде не про зраду, а про боротьбу зі зрадою. Та слава Богу, Господи. Тобто мова йде про закупівлі палива для Міністерства оборони. Це мова йде про мільярди гривень. Ну, от я зараз пишу про тендери на загальну суму 5 мільярдів гривень, які от прямо от в ці дні просто відбуваються. 5 мільярдів гривень, ви розумієте, да? Серйозно. Масштаб якогось міста Суми, наприклад, бюджет. Значить, тут відбулось наступне. Ціни опустили нарешті нижче ринкових. От у мене графік, от передо мною в комп'ютері є. Ми спочатку 22-го року побудували, от дві лінії, уявіть собі, що оця рука з браслетом моя показує рівень закупівельних цін Міністерства оборони, а ось ринковий рівень. Навіть не зважаючи там на всі кризи з паливом, які в 22-му році були, все рівно ж ринковий рівень то існував, і от на аукціонах Міноборони вони були постійно вище. А потім весною 23-го року, тоді, коли ми домоглися створення прозорих закупівель Міністерства оборони, ціни зрівнялись, а в останній місяць вони помінялись місцями. От це прямо зараз є. Це вражаюча штука. Тобто, причому вона то насправді це просто повернення до нормальної логіки. Міноборони як велетенський замовник, ну він просто один з найбільших в Україні. Більше Міністерства оборони хто у нас купує? Ну, Укрзалізниця, можливо, да? Ну, де вони поїзди на дизелі їздять. Все, таких великих замовників просто більше немає. Значить, з огляду на їх розміри замовлення, ну, ціни мають бути гуртові, ну, ті найдешевші. Але в нашому міністерстві вважали це, очевидно, не так. І більше того, от, мені в Державній аудиторській службі розповіли, що коли взимку 22-23 року законтрактували отак от паливо на мільярди, дорожче всіх можливих цін, це було настільки нахабно, що навіть СБУ зацікавилася цією історією. Так от в ДАСУ сказали, що навіть СБУ не може за одну з тих фірм-постачальників тепер знайти взагалі. Ну от просто, де ти фірма, кажуть СБУшники, а нема тієї фірми разом з мільярдами. Зараз одна з таких фірм, Рога і копита, яка там вже відомо, що кинула низку постачальників, ой, замовників, яким обіцяла паливо, теж прийшла на тендер Міністерства оборони. І, знаєте, у мене чомусь таке цинічне враження, що якби це було рік тому, що цю фірму якраз би прийняли, відкривши такі об'яття, отакі, і сказали б, як же ж нам тебе не хватало, от ходять ото всякі хороші компанії, а з ними ж не добикаєшся. А от ти прийшов, це ти молодець. І ця фірма, ну як, її просто вигнали з торгів. От, розвернули і сказали, до свідання, ви не підходите. Це символ змін. Оце теж, про що ви питаєте, ну як градус корупції і що куди пливе. От по великим історіям ми зараз бачимо це. Так, залишається велика лакуна, не підзвітна нам досі. Ну, наприклад, що відбувається в обороні промисловості, ми не знаємо. Ну, от все, що там стосується Оборонпрома, воно з зрозумілих причин засекречено. І я, звісно, жодним чином там не наполягаю і не думаю, що їхні закупівлі там чи витрати варто якось робити публічними. Да? Ну, бо ворогу це якраз і було б дуже цікаво, да? Які з оборонних заводів у нас, де там що феєрить. Також було багато питань до закупівель дронів, які проводились там через Держспецзв'язку. Туди нам вдалося, скажімо так, долучитись до моніторингових процесів, і от теж, вибачте, Богдан, знову вас розчарую, але... Так, чого ви так думаєте, пане Юрію, вибачте, я буду щасливий, коли насправді нам не треба буде про це говорити, я все, для мене взагалі, повірте, кожного разу я так просто за сміхом ховаю насправді розпач, тому що коли ми під час війни на повному серйозі говоримо про кражах на армії, це просто, ну ви зрозумієте мене правильно, жарти жартами, я можу скільки завгодно ненавидіти там когось, але вибачте, ну на армії не можна красти, крапка, ніколи, ну просто не можна. От ми долучились до цього моніторингу закупівель дронів, і я вам так скажу, там ціни почали теж приходити до нормального рівня. Mm-hmm. Ну, знаєте, таке от враження, це, що в мене по Міністерству оборони було, ще й по всім бізнесам, що десь після звільнення Херсонщини, от
українських тиловиків, оце головокруження від успіхів перемоги за 2-3 тижні арестовичівської обіцянки, таки повернули до нормального стану. А в нормальному стані, на жаль, корумпанти здатні тільки те, що робили завжди, красти. Що у нас от десь рік тому почався новий розквіт такої повернення до старих корупційних практик. І от тільки завдяки тим процесам, що ми запустили рік тому з яйцями Резнікова, це вдалося, ну, скажімо так, задати зворотній тренд. Ну, на жаль, це складніше, ніж якби всіх чертей би зразу поарештовували або повиганяли. Ну, от Резнікова тримали півроку і тим самим дискредитували все. І є тепер ще одна нова історія, яка, боюсь, нам аукнеться. Це стосується зброї. Я буквально перед ефіром про це прочитав, ми зараз про це поговоримо. Я просто говорю про те, що, на жаль, ну, вища влада, яка контролює правоохоронні органи України, в тому числі, на жаль, вони саботували відразу справжню боротьбу з корупцією. І коли зараз уже там, ну, нове керівництво в Міноборони, там, чи там ще якісь окремі діячі в уряді намагаються щось виправити, це часто буває дуже складно зробити, оскільки процеси вже занадто сильно запущені. Ну, метастази корупції поповзли так, що це вже загрожує, ну, нашій державності і існуванню України. Тепер, от тепер ми можемо вже поговорити про зраду. Все, поїхали. Тому... Давайте зрада. Все. Ну, я не кажу, що там у мене посмішка, але насправді я просто, я чесно, я боюся те, що я зараз почую, чесно. Бо якщо це ті історії, ну це які. Я повірте, пане Юрій, я теж знаю дуже багато історій. Просто єдине, що на відміну від вас, я не настільки добре вмію деякі речі доводити. І просто іноді замовчую, тому що думаю, ну йомає, ну типу. Але якщо це те, про що я думаю, то це прям зрада така, що от реально аж сльози печуть. Ну, дивіться. Значить, Washington Post, ну, одне з провідних видань Америки, це, умовно кажучи, головне політичне взагалі видання, випустило статтю про те, що США, ну, не змогли відстежити поставки зброї в Україну розміром мільярд доларів. Тобто ця стаття вийшла в розпал дискусії про те, чи буде до вас давати США зброю Україні подальше взагалі, бо зараз поставки повністю припинені в зв'язку з вичерпанням бюджетів, і вони от прямо зараз вирішують, чи виділяти кошти на нове фінансування. І отут виходить оця історія, з якої слідує наступне, що генеральний інспектор, це представник США, просто не володіє даними про те, чи потрапила зброя на мільярд доларів за призначенням в Україні десь кудись, бо не ввівся облік. Ну, вроді ж Вінсент Пател це вже типа спростував на там. Розумієте, як вони спростування зараз? Це така історія. А хто прочитає другий заголовок після того, як виник перший? Тому то треба розібратись з виникненням першого, так? І зараз повернемося до цього спростування. Отже, в чому полягала проблема? Що певний час, в тому числі з вини самого уряду США, ці поставки недобре обліковувалися, оскільки, ну, посольство США в Україні в перші місяці вторгнення взагалі не було. І вони, сидячи в Польщі, ну, просто не могли нічого бачити, куди там, умовно кажучи, їдуть їхні джавеліни. Але достеменно відомо, що мова про цей контроль за зброєю американці вели з Міністерством оборони Резнікова, і, ну, скажімо так, була необхідна електронна система, яка би, ну, куди би вносились би дані, ну, про джавеліни. Ось він в Києві, ось він там напередку десь і так далі. Тобто мова про, якщо дуже просто сказати, ну, Google Doc. Хай буде так, да, який відкритий на дві сторони, американську і українську. І от виявилося, що от за нашими даними, це я чув ще влітку 22-го року, що Міністерство оборони саботувало створення такої системи тоді. От яка би просто робила поставки зброї, ну, підконтрольними, умовно кажучи, американці сидять там у себе в Вашингтоні, відкривають файл, о, українці галочку пересунули, джавелін переїхав. На жаль, це саботувалося, і в тому числі я навіть чув такі дикі пояснення, що це з міркувань державної таємниці. Уявляєте? В Україні вважали, що державною таємницею від американців є доля американського зброї, яку вони нам дарують.
Це було настільки дико, що ну я на початках я реально відмовлявся вірити. Ну думаю, ну не можеш бути. Ну я розумію, що там тупоумія і отвага це є там такі якості у кількох достойників, але я не думав, що все настільки паршиво. І тепер зараз нам ця історія аукається. От як мій товариш Віталій Шабунін з Центру протидії корупції сьогодні повідомив, що ось тільки зараз айтішники Міноборони створили там базову там частину електронної системи управління в міністерстві, яка вже кілька років є в Росії у наших ворогів, а у нас вона не створювалась взагалі, і причини саботажу там були вообще от просто вони настільки неймовірні, що я досі відмовляюсь це вірити. Оскільки ця система управління має, ну скажімо так, повинна десь зберігати свої дані, то українські СБУшники вимагали, що це аби було б тільки десь на серверах в Україні. Угу. Ну, по яким, умовно кажучи, може прилетіти ракета. Вони це вимагали для того, щоб на ці сервери можна було накласти там спеціальні, коротше, провести їм спеціальну перевірку і виписати там умовний техпаспорт, що вони там захищені кібербезпекою українською. Американці на все це дивились, ну, як просто на полоумних, оскільки вони давно пропонували перевести ці дані чутливі на сервери, на хмарний сервіс, точніше, Пентагону. Ну, от уявляєте, ми були б просто супер, ну, під захистом самого Пентагону були, якби все давно вже зробили це і туди приїхали. Але, на жаль, наші суверенні корумпанти вважали, що Україну можуть грабувати тільки українці і відмовлялись це робити. Ось тільки зараз ці процеси запускаються. Але я ж кажу, це були б приємні новини, якби вони не супроводжувалися з цим. Через відсутність раніше контролю, зараз в Washington Post виходить історія про те, що до поставок в Україну, виявляється, якісь питання є. Це, звісно, республіканці, ну, от які трампісти, звісно, використають як аргумент проти того, щоб давати допомогу нам. Тепер, уже, умовно кажучи, в свинячий голос, коли вже зрада вийшла в ефір, так, в Пентагоні, в Вашингтоні починають заперечувати, спростовувати, уточняти. В тому числі говорять і про те, що нам невідомо, що там зброя десь там ця зникла. Я в зв'язку з цим навіть рік тому чув таку байку, що американці просили українців, щоб оце ж створіть систему контролю якусь, да, щоб ми бачили хімарси. Да. Ми дуже не хочемо, щоб наші хімарси опинились у Росії, ну, по той бік фронту. Щоб їх не розібрали і не створили аналог. Ну, щоб не вкрали ноу-хау таке. Це ж українці тоді відмовлялися, що тоді зробили? Ходили чутки про те, що в Україні з'явилось кілька колишніх ветеранів з Америки, ну, вже як громадські люди, і вони просто, як то кажуть, тусувались в районі дислокації тих хімарсів і спостерігали в бінокль просто, що, чи є вони, чи ні. Тобто методами фізичного контролю доповідали, де американська зброя, ну, самим американцям. Ось ціна того, що не робиться вчасно, з якихось причин. Я не знаю, з яких причин цього не робили тоді, коли про це волали, ну, в закритому режимі, звісно, ну, щоб зраду не розганяти оцю для людей. В закритому режимі про це говорилось дуже багато, доводили. Ну, на прикладі той ж системи Дельта, я, можливо, так розумію, що всі військові її знають, пояснювали, в чому ж різниця між суверенним українським велосипедом і нормально створеною якоюсь програмою. Але, на жаль, тоді не почули, і багато часу було втрачено, знову ж таки, на підтримку функціонування цієї команди, от, яку, от, з вище наведених кейсів, от всі, які стосувались розкрадань на контрактах Міноборони 22-го та початку 23-го років, паралельно супроводжували ще й цим. Ну, тобто, от слово корумпант, яке ми вживаємо, та, от, я для того і придумав, щоб показати, що люди, оці корупціонери всередині, та, вони ведуть себе так само, як і окупанти, вони нас знищують. І я дуже сподіваюся, звісно, що історія Washington Post не вдарить по нам так, щоб похоронити наші амбіції як незалежної України. Але, скажімо так, я дуже сильно розумію, що, ну, на жаль, цьому можна було запобігти ще тоді.
якби робили роботу, а не розповідали, що корупціонерів в Україні ні, вони всі виїхали. Ну, я тут уже я не маю права говорити, я просто знаю там деякі речі про Хаймерси, як вони працюють, там, хто там є, чого там є, ну я не буду казати, бо не маю права про це розповідати. Скажу, що ви абсолютно праві, ну але, до речі, от, щодо більшості таких ну, серйозних найменувань зброї, я думаю, точно там питань нема, тому що от, там, повірте, американці знають, де вони. Я єдине, конечно, що скажу. Американці це, дуже чітко знають, де вони. От... ЦРУ це про це дуже добре знає, я думаю, інформує всіх, кого треба. Абсолютно, але ж, да. Кажу, тут інформація про ці баги, да, вона пішла не ЦРУ, а від генерального інспектора. Ну, умовно кажучи, там призначений урядом США спеціальна людина, яка має там інформувати. Ну, це може про бюрократію теж, знаєте, мова йде банально теж. Там. Ви ж розумієте так, прекрасно. Але ж, якщо мова йде про бюрократію, то що бюрократу що треба? Давай, папірчик, що був, і да, підпиздець, да, не виділися. Да. Зроби так, щоб у мене навіть не було думки ні про що. Ну, треба да. Три папірці, принеси п'ять. Ну, в трьох екземплярах там от, зроби все. А наші що казали? Не, американці, не пхайте свого вонючого носа в наші справи. А ще навіть в Радянському Союзі, я пам'ятаю, ходила така байка, що більше паперу, чище, так вибачте, заднє місце, да. Головний принцип радянського логіста, да. Ладно, окей. І все ж таки, пане Юрію, от мені дуже цікаво, знову ж таки, ваша загальна оцінка, те, що ми починали цю розмову про зброю, про все. Тобто, ну, як багато хто говорить, там народний депутат Ярослав Железняк про це любить пописати багато, і, в принципі, не тільки він, про те, що по великому рахунку у нас... От все ж таки, я хочу зрозуміти, чи є якісь великі схеми, на яких влада, саме не там різні там джерела, а от влада має якийсь великий заробіток. От як це було з великим будівництвом і так далі. Там розказували, що нібито є якась схема на будівництві не укриттів, а там от оборонних споруджень. Розказували про те, що знову ж таки є схема на тому. Я просто не, ну, але знову ж таки, ми ж прекрасно розуміємо, що офіс президента контролює все. Ми бачимо БЕП. Татаровський, да. Який спеціально, ми бачимо СБУ, яке обілечує весь бізнес, ми бачимо, ну, тобто, ми бачимо повний контроль, і вже тепер Рахункова палата тепер очолює сестричка мадами, яка управляє італійською вілою Зеленського. Ну, тобто, от чи є це, і що це таке, або ні, або там, ну, от ваші оцінки. Дивіться, в підконтрольних мені сегментах витрачання коштів, ну, тобто те, що стосується закупівель, я бачу значне очищення найбільших потоків. Я не говорю за всі потоки, та, умовно кажучи, дрібні річечки в обладміністраціях, вони продовжують існувати, і ми кожен день продовжуємо там щось знаходити. Але це дрібні річечки, та, там, їх треба ще компонувати, якось, щоб зрозуміти там цілісність потоку. Умовно кажучи, найбільші потоки, от як було велике будівництво до вторгнення, от коли через один Укравтодор шурувало там 100 мільярдів гривень на рік, це було, до речі, в 5 разів більше, ніж на зброю в останній рік перед вторгненням. От тоді абсолютно чітко можна було говорити про існування вертикальної схеми конвертації асфальту в депутатські конверти з доплатами. Зараз... От, ну, в Укравтодорі потік грошей взагалі зник, да? Там ще було таке, що Єрмак взагалі у них забрав гроші з дорожнього фонду, перевів якраз, до речі, на Укрбронпром і закупівлю держспецзв'язку. Ми намагаємося там контролювати в колишньому Укравтодорі, от, це зараз тепер Державне агентство відновлення, їхні найбільші підряди. На найбільше торік у них було це будівництво укриттів над накриттів над підстанціями, які от рашисти мають обстрілювати, і водогону, ну, в Дніпропетровській області для міст там, де ото Кривий Ріг, там Нікополь і так далі. Да, там, де після підриву Каховської ГЕС, вони залишились без води фактично. Нам дали інформацію про ціну будматеріалів по водогону. Труби виявились там в півтора рази дешевшими, ніж у абсолютній більшості тендерів в Одеській і Миколаївській областях. Тобто, ну, коли мені показують ціни, я от відразу тоді і кажу, та є зрада чи нема. І отут ціни в півтора рази дешевше. Все, окей, питання знімаємо з контролю. Друге, і тут ми ще продовжуємо очікувати на те, що Держвідновлення оприлюднить ціни бетону в цих накриттях. Контракти велетенські, мова йде про контракти там на суму 50 мільярдів гривень. Безумовно,
скажімо так, до вторгнення я б не мав би жодного сумніву, що там і зашита маржа. І щоб розвіяти ці сумніви, ми попросили Мустафу Найєма, аби він надав нам інформацію для аналізу, і от очікуємо від Держвідновлення цю інформацію, мовно кажучи, ближче 2 тижні. Ну, щоб нікого не було сумнівів, мовно кажучи, щоб ми могли американцям показати, що їхні бабки не тиряться тут. Ну, принаймні тут. Тому, скажімо так, ми йдемо по сегментам, ну, от, там, де, от, мовно кажучи, найбільші кошти. Я ж кажу, для нас залишається абсолютно непрозорим все, що відбувається в Укроборонпромі. Ну, там і, все і зашито, думаю, на жаль. Ну, от бюджет його плюс-мінус відомий, тобто він, до речі, не такий гігантський, як здається. Якщо я не помиляюсь, от після того, як там їм передали частину військового ПДФО, от пам'ятаєте, відібрали? Ну, звісно, 220 мільярдів. От їм передали 40 мільярдів з військового ПДФО. Тобто, ну скажімо так, закупівлі Міноборони продовжують лишатися все-таки набагато більшими. А Мінстратегпрома, Держспецзв'язку, яким посоточки докинули? Оце мене цікавить. Держспецзв'язку, от, тому я ж кажу, в Держспецзв'язку нам вдалося налагодити співпрацю. Більше того, там же було заарештовано керівництво агенції. Якраз за корупцію, ну ще до вторгнення. І от після цього арешту, коли ми долучились до моніторингу їхніх тем, ну ми зрозуміли, що, скажімо так, питання до них були, але ці питання реально вирішуються. От, і це не була системна така історія, що, знаєте, всі контракти через касу. Тому окремі контракти, скажімо так, були, в яких якісь халамідники отримували ненормальну маржу. Зараз ці контракти виправляються, тобто ціни змінюються, і тому от мій пульс перестає бути прискореним. Ну, тобто ми можемо сказати, що Офіс Президента корупцією більше не займається і не краде? Дивіться, я говорив зараз тільки про закупівлі. Ще залишається велетенський ринок корупції на доходах. Тобто, от те, чим займаюся я, це про корупцію на видатках, та, там, де держава витрачає гроші. А корупція на доходах – це там, де вона роздає пільги якісь або дозволи і бере за це хабарі. Ну, замість якихось доходів в бюджет, люди платять там хабар меншого розміру, да, чиновнику за те, щоб просто не платити весь дохід. Ну, уникнути оподаткування, наприклад, і так далі. А з цього ринку чутки, ну, як ви так само, як і я, чуєте постійно, да, татарівські ігри в правоохоронних органах, там, Половецьке ханство в податковій, жуткий просто щось там, тришак на митниці. СБУ? Да, СБУ, яке обілече, там кожен день фактично виникають історії, що вони там по державній зраді присунули якесь нове підприємство. Ну, да. Там, далі. Тобто бігають, обілечують український бізнес, типу, не помічаючи оцих прокладок на поставках всякого інтересного в Міністерстві оборони іноземних. От, тому я ж кажу, я говорю про те, що я можу дотягнути, та, але своє слово мають тепер говорити правоохоронці. Ну, оскільки рано чи пізно у Джо Байдена завершаться аргументи для власних платників податків, пояснювати, що в Україні так чи не так. Йому, щоб пояснювати, що Україна бореться з корупцією, йому потрібні приклади боротьби з корупцією, а не приклади того, як ми її тут приховуємо. Все так. От, тому наші правоохоронці мають робити свою роботу. І от у мене в цьому плані реально от порадував Рустам Умєров, який пару днів тому буквально фактично цю тезу і нарешті і озвучив публічно. Що так, ми прийшли, ми розбираємося з тим, що нам досталось від попередників. Типу, ми тут немножечко намагаємось прийти до нормального стану і просто розуміємо, що так, були розкрадання, і їх тепер треба, за них треба саджати в тюрму корупціонерам бій. Дякую, пане Юрію. Я дуже вибачаю, що прибіг, просто у нас час закінчився. Дякую вам дуже за розмову. Це був Юрій Ніколов, головний редактор «Наші гроші». Побачимось, почуємось.